Навчання на свіжому повітрі, нові реактиви та майстер-класи з етикету. Учасники шкільного громадського бюджету почали презентацію власних проєктів. Етап промоційної кампанії «Ідей школярів міста» стартував у п'ятницю 9 квітня. Протягом тижня автори «Ідей шкільного бюджету» рекламують свої проекти серед учнів школи, в якій навчаються. Ми зацікавимо учнів краще готуватися до лабораторних досліджень і взагалі вивчати такий урок, як хімія, адже вони матимуть змогу бачити, як відбуваються певні хімічні реакції. У четвертій школі міста на шкільний громадський бюджет подали 4 проєкти – один великий та 3 малі. Один з проєктів – облаштування альтанки для навчання на свіжому повітрі. Тут можна буде проводити уроки, а також вільний від навчання час. Я помітила, що вчителя та учні втомлюються від перебування в класі, і на свіжому повітрі їм буде краще, і вони можуть мати більше мотивації навчатися і сконцентруватися. Тут можна буде проводити різні заняття і багато чого цікавого. Також учні школи запропонували облаштувати на подвір'ї невеличкий парк, де діти та вчителі зможуть активно та з користю відпочивати на перервах. У нас буде територія засіяна газоном та лавочки, на яких зможуть сидіти та відпочивати наші учні та вчителі. Наш проєкт полягає в забезпеченні зони для відпочинку та дозвілля учнів та вчителів. Він є хорошим доповненням до нашого основного проєкту, великого, бюджет якого 100 тисяч, а наш проєкт є малим. Серед проєктів – майстер-класи з етикету та оновлення посуду у шкільній їдальні, а також цікаві та пізнавальні уроки хімії. Ми вирішили оновити весь посуд в їдальні нашого освітнього закладу. Цим самим ми змогли би надати більше знань дівчатам щодо етикету та правил поводження за столом, а також проводити такі програми, наприклад, як молодий шеф-повар або щось типу такого. Я як учень 11 класу, як учень цього навчального закладу, вирішив покращити свій навчальний заклад, саме поповнити матеріально-технічну базу кабінету хімії. Саме так, я думаю, ми зацікавимо учнів до вивчення цього предмету. Вони матимуть змогу краще готуватися до лабораторних досліджень і зможуть побачити, як відбуваються ті чи інші хімічні реакції. Голосувати за проєкти можуть учні 5-11 класів. Кожен школяр може віддати один голос за великий проєкт та один за малий. У них дуже багато було цікавих ідей, але ми вирішили зупинитися на тих ідеях, які були необхідні для того, щоб покращити умови нашого освітнього закладу. Тому до управління освіти ми подали наразі 4 проєкти. З п'ятниці розпочалася промоційна кампанія, і саме учні будуть вирішувати, який голос вони віддадуть за той чи інший проект. Цьогоріч у шкільному громадському бюджеті беруть участь 14 навчальних закладів міста. Загалом школярі подали 36 проєктів. Шляхом голосування учні кожного навчального закладу оберуть один великий та один малий проєкт, який реалізують вже цьогоріч. В рамках шкільного громадського бюджету відбувається третій етап – це промоційна або рекламна кампанія. Проєкти, які допущені, будуть до голосування, автори проєктів зараз в кожному навчальному закладі представляють на загал свої проекти, змагаються за свої голоси, рекламують. Після того, як відбудеться голосування, буде визначення переможців. Це 5 травня, зазвичай, що будуть вихідні у нас пасхальні. І вже 6 травня почнеться реалізація вже проєктів, які перемогли. На даний час у нас буде допущено до голосування 36 проєктів, це 14 закладів міста Мукачів, які беруть участь у шкільному громадському бюджеті. На втілення ідей школярів у 2021 році з міського бюджету виділили 2 мільйони гривень. Гроші для реалізації учнівських проєктів виділять для кожного навчального закладу окремо. До 100 тисяч гривень на великий проєкт, до 40 тисяч гривень на малий та 2 тисячі на інформаційно-промоційну кампанію.